Дуже неочікувано, правда, погіршало Павлу Лебедю після того, як той отримав підозру, потрапив у суд, був врешті звільнений під заставу. І загалом одна причина, яка фактично єдина дозволяє Павлу Лебедю покинути свій будинок елітний на Київщині, це погіршення різке стану здоров'я. І саме от воно – інфаркт міокарда. Ну так, да, як воно, власне, і буває. Ну, це типовий же ж, типова схема і для чиновників, які десь попадають під слідчі дії, вони зразу ж лягають на больничку. І для таких карних злочинців, зрадників України, як, власне, Паша Мерседес. Ну, нічого особливого. Проста схема, яку прокручують дуже часто, беруть десь своєму лікарю там, ну або відстігнули, або цей лікар свій, якийсь там якимсь чином наближений до московської патріархії, він діагностує там щось десь кольнуло. Ну, тим більше, що вік дозволяє, ні, всі там уже ж думають, ну да, йому там і гадкота вже чимало, тому можна таку штуку діагностувати. Повторюсь, типова схема, нічого для мене там незвичного немає, дивуючого нема, вона прокручена була вже 100-500 тисяч раз в Україні, вона ще, мабуть, ще працює з часів СССР. Дивніше було б, мабуть, якби він не вдався до цієї схеми і сидів би селі Воронків на Київщині. 33 мільйони гривень коштувала застава для Павла Мерседеса, так званого. За словами його самого і адвокатів, збирали гроші близько тисячі людей. Це передусім віряни УПЦ МП і прихильники свого духовного лідера Павла Лебедя. Як ви вважаєте, все-таки є меценати, які пожертвували ці кошти для звільнення Павла Лебедя? Чи все-таки дійсно копійка до копійки і на заставу Паші Мерседесу нашкребли? Знову ж, типова схема, яка була не раз і вже не раз скрита, що якісь типа бабушки, от від імені бабушок якихось там передаються гроші по 1000 гривень, типа ось вона своїми ручечками своєї пенсії принесла, то але насправді так зібрали, можливо, мільйон з 33 мільйонів, да, від імені бабушок. А 32 мільйона віддав якийсь резидент Російської Федерації в Україні, там генерал-майор ФСБ Деркач. Типа. Ну, Деркач сам в бігах, десь в бункері сидить, чи десь в Росіюшці. Але хтось, хто зараз виконує його обов'язки, він там кешем десь передали. Я навіть не думаю, що Паша Мерседес витрачав свої кровненькі заработані. От якраз у Паші Мерседеса всі гроші – це кровні, це ті заработані, які йому наївні бабушки принесли, там, типа, що ось пом'яніть там моїх родичів, ось вам там 300 гривень, а ви пом'яніть там ще, а ось за здрав'я, ось за упокоє, от там ще щось. Ну, приносять наївні, це називається гроші за так звані релігійні послуги, за те, що людина може себе навіювати, що вона комусь там продовжила життя або відмолила життя десь в кращому світі. Хоча, якщо хтось вірить в кращий світ, то повинен розуміти, що молитви від Паші Мерседеса тільки погіршують стан там перебування десь в прісподній. От, тому що, ну, однозначно, що це слуга, ну, це мілкий біс сам, але він слуга сатани. От, тому що все, що в нього є, воно побудоване на брехні. Не може священнослужитель брехати так тотально. Якщо провину Павла Лебедя доведуть, міжрелігійна ворожнеча, виправдовування збройної агресії Росії проти України, його посадка поставить крапку в існуванні УПЦ МП в Україні, як ви вважаєте? Я думаю, що повністю ні. Що все одно будуть упороті попи, які будуть
які будуть там хотіти, щоб з ними, щоб їм їх причислили до лику святих, то вони можуть навіть, якби повністю заборонили, то якісь кілька там було таких, що ну, підпільно б служили. Так що повністю ні. Але тенденція є. Тенденція є, і видно, от, наприклад, там в храмах Сумщини, в громадах релігійних Сумщини і Полтавщини переходу цих православних громад в під юрисдикцію ПЦУ, Православної Церкви України. Там є проблеми, тому що ті громади, щоб перевести, потрібно, щоб вони були оформлені відповідно юридично. А це там, ну, є, я не знаю деталей, мені просто спеціаліст говорив і казав, що там, типа, ну, що є проблеми, і їх, їх же ж оформлюють, в тому числі там в обласних військових адміністраціях. От, то там технічні проблеми. Деталі не знаю, але вони є. Ну, власне, не тільки справа Павла Лебедя зараз перебуває у суді, а ще одна. Давайте про неї також поговоримо. А поки перед цим зазирнемо, що відбувалося сьогодні у Києво-Печерській лаврі. Там зранку знову було неспокійно. В ОПЦ МП заявили про штурм корпусів Національного заповідника. Казали, що поліція їх оточила та зрізає замки. До Києво-Печерської лаври в чергове прибула комісія Мінкульту. Сьогодні правоохоронці намагались відкрити 54-й, 57-й та 58-й корпуси, де забарикадувались майже 30 людей – монахів і віруючих. Раніше суд постановив, що ченці Московського патріархату перебувають там незаконно. І, варто відзначити, днями до приміщень Нижньої лаври вже обмежили доступ для всіх відвідувачів через перешкоджання діяльності комісії Мінкульту. А що дасть ось ці барикади у лаврі для вірян і монахів, які там зачинилися? Вони сподіваються, ну я не знаю, поки вони там сидять, Росія Київ захопить і їх випустить. Чи якось, можливо, відставка міністра Ткаченка повпливає на зміну ставлення Мінкульту України загалом до лаври? До чого веде вся ця вистава? От саме важливо, щоб ми розуміли, що вистава, але хто режисер-постановщик? Це якийсь майор ФСБ, який там під личиною якогось монашка там, чи ще щось. От. І обдурені ним люди, да, там обдурені люди, яких використовують в темну. Тобто умовно там достатньо там, 2-3 офіцерів ФСБ, от з 30 людей, а 27 – це просто наївні, в тому числі вовіряни, в тому числі якісь місцеві там з Подолу бабушки, які там вважають себе русскими, вважають себе там. Мало того, їм же ж і навіюють, що вони мученики, що вони зараз муку лютою приймають за, і тому їм дорога в рай. Це звичайно сектантство. Але вони свято вірять в себе, і тому вони закрилися. А, власне, для чого використана ця вистава? Щоб її подивили, щоб її показали сьогодні у Скабєєвій, у Соловйова, у інших цих, щоб ці русські воєнкори написали про це. Щоб Росія-матушка взбодрилась, щоб сказала, що от бачите, не зря ми починали цю війну. Тому що знищують віру, вбивають віру, давлять там, топчуть фашисти, тому ми повинні на них далі наступати, нападати. Це на внутрішню глядача, тобто дуже сильно. Ну і плюс зараз там ноти протесту полетять там від росіян, що душать віру, там і до Папи Римського, і до інших наївних уже в Європі, де буде під цю тему піднято, що от Україна не начебто там придушує віру. Ці всі ФСБшники, звичайно, будуть по максимуму намагатися там, ну, в ідеалі, як би їм хотілося, щоб в кінці, в третьому акті не просто вистрілила рушниця, а щось сталося, таке, як от в Одесі згорів, коли будинок профспілок. Угу. Можливо, якщо ФСБшники, у них буде якийсь закритий вихід, звідти, щоб вони могли втекти, то вони ще там самопідпал зроблять, як от колись розкольники під час Петра І там самоспалюванням займалися.
От в третьому акті, повторюю, якщо майор ФСБ знатиме, що в нього є вихід, що він сам втече, а решту можуть кинуть, вони підуть навіть на це. Ну, це дуже легко повірити, направду. Я навіть не здивувався би, якби це сталося. Коротко про людей, які от барикадуються в Лаврі, які прийшли туди, так би мовити, зривати штурм, про який вони заявляють. Якби Росія стріляла, вона б усе бомбила. Війна – це натівський договірняк, а Україна – це експеримент. Журналістка Громадського зустріла на території Києво-Печерської лаври парафіянку у ПЦМП, яка ось такі тези пропаганди поширює. Давайте почуємо її і обговоримо. Україна – це експериментальна страна. Експеримент. Вакцинація римських і малоспіда, так це дитяча болезнь. А этим всем, рим-клубам, там все эти, они всеми руководят, иудейская корпорация. Если Россия стреляла бы, она все побила, и кугала бы все. Это договорняк, это натовский договорняк, который пошли. Я знаю, что у меня СБУ уничтожит элитей, я знаю, потому что они таких не любят. Та, ну, такі думки пересічної вірянки у ПЦМП, яка була сьогодні під лаврою. Знаєте, дивлячись на це відео, виникає питання, чому антивакцинатори, прихильники у ПЦМП і фанати «Руского міра» – це одні ті самі люди? Ну, часто так, а часто ні. Тут узагальнення неправдиві будуть. Хоча дуже часто так, ну, у бабушки просто комплекс є тип людей, які от вірять в державний заколот, масони, всесвітній уряд, от договорняк, і там хтось з кимсь домовився, щоб провести експеримент спочатку вакцина, то є тепер от війна, і там пробують, зараз там на Курській атомні ще це зірвуть, і це проводять там типу якісь експерименти, і тільки православ'я і патріарх руський Кирил можуть там типу цьому протистояти. Причому є частина людей, які вважають, що патріарх Кирил прямо в змові. Але це, скажімо, можуть бути такі, як ця бабка, але в, скажімо, в якійсь там, в якомусь, ну, умовно, західноєвропейському костьолі. Така ж бабка бігає, думає, що такий же цей, але американці там з Путіним домовились. Ну, тепер патріарх Кирил, то що на той, з точки зору цієї бабки патріарх Кирил, і цей Паша Мерседес – це святі, а там заговора вони б'ються. Її подруга і ровесниця десь, яка бігає під собором Парижської Богоматері, і думає, що це теж Ізраїль, там Байден і Путін, що вони зговорилися, що такий експеримент провести над французами в тому числі. Це такий тип людей, і ми нічого з цим не зробимо. Є тип людей, які не вірять в факти, або факти використовують, маніпуляторами використовуються так, щоб ними маніпулювати і інтерпретувати факти, що, ну, дивіться, що дійсно ж так. Чи є великий тип людей у нас, якими маніпулює зараз Офіс Президента. Захід поганий, не дав нам ще F-16, ще що. Іначе факт, ну да, не дав. А я кажу, а цей факт можна інтерпретувати ще й не так. Тому що не дають F-16, не дають якусь інформацію, тому що не довіряють Офісу Президента. Так от, в Офісі кажуть, що це тому, що Захід поганий, а я кажу, тому що зрадників багато в Офісі Президента. А вже ваша воля вигадати там комусь, хто правий, хто не правий. А ще, якщо посилаючись на факти, ми ще там скажемо, що, ну, да, Захід нам не допомагає, але по 20 мільярдів видали і Штати, і Євросоюз. 40 мільярдів – це десь 60-70% всього нашого бюджету. Всієї видаткової частини. Але ж Захід не допомагає. Ну, тобто, сектанта можна, якщо він навіюваний, можна виховати в будь-яких, ну, маніпуляцій, може бути туди. Зрозумів вашу думку, пане Вікторе, часу, на жаль, зовсім не лишилося. Продовжуємо розмову наступного разу. Дякую за ваші думки, дякую за час. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу і політики, Ветерія Постров ТІВІ.